Друзі, вітаю всіх! З вами Олександр Алферов, український історик. Отже, якою має бути перемога України? Як історик, я вам зараз дам на це відповідь. І дякую, що ви це питання неодноразово порушили, запитуючи. Ви коли-небудь задумувались над словом «побєда»? Так, це давнє слов'янське слово, і воно означає «побіді». Тобто, була біда, пройшла біда і стала побєда. А українське слово «перемога» – перестрибнути, перейти, перепливти – перемогти, тобто зробити надзусилля і отримуємо перемогу. Отакі ментальні різниці. Саме про ці речі я зараз вам і поясню детальніше в історичному контексті. Підписуйтесь на канал Олександра Алферова. Дякую всім, хто коментує, поширює та, власне, лайкає ці відео. Щиро дякую всім, хто підтримує фінансово Patreon, картки і, власне, спонсорство на YouTube. Отже, друзі, якою має бути перемога України? Це питання мені часто задають мої колеги, з якими я спілкуюся, і я хочу наголосити, чи вас влаштовує перемога в російсько-українській війні, коли ми дійдемо до кордону 24 лютого? Мене ні. Чи вас влаштовує, коли українська армія дійде до кордону 1991 року? Ну, очевидно, що багатьох так. Але і мене це теж не влаштує. Ні, я не кажу про експансію земель, я кажу про інші речі. Що насправді, в цьому короткому відео зараз поясню дуже важливу деталь. Дивіться, навколо України є різні держави. Білорусія, Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова, та сама Росія. І у кожної держави є свій менталітет. Тобто поведінка. Поведінка, яка формується сотнями поколінь. Тобто відповідь на певні, ну скажімо, запити суспільства, відповіді на всякі проблеми. І ця ментальність нас відрізняє одне від одного, народи, так? І от тепер зрозумійте, що якщо, наприклад, згадаємо ментальність наших сусідів, а цей край Європи, він дуже специфічний, дуже, то ми маємо з вами зрозуміти. Приклад, 1169 рік, Андрій Боголюбський знищує Київ. Так, і далі пішло, коли на нас нападають, але давайте ближче до нашого часу. 1708 рік, Мазепа, гетьман Іван Мазепа, піднімає повстання проти Петра І, проти Московського царства. І що Мазепа показово знищити столицю Гетьманщини – Батурин. Вирізає близько 20 тисяч населення. Кажуть, один будинок за спогадами залишився в Батурині. Від наймолодших до найстарших всіх вирізають. 1918 рік. Більшовики заходять в Київ. І більшовик Муравйов, керівник цієї спецоперації, так само за кілька днів 5 тисяч цивільних вбивають. Цивільних, поранених, офіцерів українських. 24 лютого 2022 року ми бачимо, що таке Буча, Ірпінь, Ізюм. Ми бачимо, що ця армія робить. Отже, ментально для московської держави є принципово знищення України як держави. Так, бо вони імперія. І окрім того, що це імперія, вони завжди розуміють, що у них вкрадена історія. Вони можуть 100 разів говорити про Русь, древню, недревню, новгородську, будь-яку Русь, але всі вони знають, що центром Русі і все, що дало тут культуру на цих просторах, це Київ. Для московитів Київ має бути або їхній, або знищений. Кістка в горлі, так би мовити. І от це їхня ментальність. І отже, друзі, коли ми говоримо про те, що насправді, що таке перемога, то я вам зараз поясню, що росіяни нападуть на нас після перемоги в класичному сенсі через 15 років. Зараз дивіться уважно. Підпишіться на канал, будь ласка, підтримайте канал, лайки, плюси і поширення. Отже, якщо у кожного з нас є своя ментальність, то вихід на кордон 91-го року означає, що ми просто вийдемо на кордон. Ну, від собі стовп, отут метр української території, там метр іншої території. Що таке кордон? Лінія на карті? Перемога має бути зовсім іншою. Я говорю про те, що якщо ми вийдемо на кордон, і Російська Федерація залишиться такою самою, як вона зараз є, то це означатиме, що вони візьмуть цей тайм-аут для того, щоб підготуватися для нового нападу, який станеться через 5-7 років, але точно вони нападуть за 15 років. Ну так, плюс-мінус. Знаєте чому? А тому, що в їхній ідеології сьогоднішнього цього російського світу є, ну, багато позицій, там, православ'я, там, певна імперія, велич держави, савок, батон по 16 копійок. Але є одна фундаментальна теж засаднича теза про те, що
Діди воювали. Вони ж воюють тут проти фашизму в Україні, виявляється. На фашизму, нацизму, не знаю вже проти чого, вони і самі не знають. Але це фундаментальна річ. Оці всі от єдине свято в Російській Федерації, єдине насправді, яке вони відзначаються, 9 травня, на якому побудована вся їхня ідеологія останніх років, ну, власне, як і совєтів. Так от, діди воювали. Якщо ми вийдемо на свій кордон, ну от зараз невдовзі буде там 100 тисяч їхніх вояків, які тут загубили своє життя, ні за що. І от від собі, їх буде більше, коли ми вийдемо на кордон. І тоді за 15 років підростуть ці маленькі москалики і скажуть, за отців, отці воювали. І це вчергове буде напад на Україну. Тепер за отців. Ну, грубо кажучи, за отців, за братів, за дядьок і тому подібне. Тому, друзі, після перемоги виходу на кордон, ми чергово будемо очікувати спрацювання їхньої ментальності, менталітету їхнього і напад. Бо це вони такі. Так от, що я хочу сказати? Якою має бути українська перемога? Історично так склалося, що дійсно ми ходимо по колу. Історія не ножками ходить, не по колу, не по спіралі. Ми просто такі, як ми є. Проходить час, і кожен народ відповідає по-своєму на ті чи інші виклики. Менталітет, про що я говорив. І от, щоб не було чергово те, що вони нападуть, нам необхідно з вами нашою перемогою досягнути розвою Російської Федерації. Це єдиний можливий варіант, коли вона розпадеться, почнуться там ізоляційні процеси, десь почнуться інтеграційні процеси в світову економіку. Але якщо Росія залишиться, Російська Федерація залишиться такою самою, як вона є, то війна буде продовжуватись навіть після того, як ми вийдемо на кордон 91-го року. Отак, друзі, це історичні аргументи, які я вам сьогодні розповів. Прошу підписатись на канал Олександра Алферова. І думаємо про те, що за словом перемога, це не просто вихід на чорну лінію нашої карти. Це набагато глибші і важливіші моменти. Дякую вам. Підписуйтесь, дякую за спонсорство ваше на Патреоні, на картках і, звісно, в спонсорстві Ютуба. Дякую всім, хто поширює та лайкає відео, тому що це дуже важливо для просування цього каналу. З вірою в українську перемогу, правдиво. З вами був український історик Олександр Алферов. На все добре.